прижму. Чи є ще хтось, хто хоче позмагатися за честь назватися моїм зятем? Що ж, тоді підійди переможцю ближче до мене. Ти гідно змагався, але ми мусимо знати, хто ти є. Тому зніми з голови шолом і назви своє ім'я. Я не віддам свою доньку за простолюдина. Я обіцяв віддати її за шляхетного лицаря. Зачекайте! Він не простолюдин. Це син саксонського лицаря. Ми всиновили його з дружиною. Ось грамота короля Юрія Болеслава ІІ. Його батько, лицар Конрад, загинув. Він був підступно вбитий боярином Штефаном. Засвідчую, що ці землі подаровані королем лицарю Конраду та передаються у спадок його сину. Володій ними і бережи найдорожче. Найдорожче, що у мене є. Дякую, старший добрий.